– 18 листопада, середа, в ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Битва за Меганом. Десяток місцевих жителів відбили чергову спробу залити бетоном заповідник неподалік окупованого Судака. В бухті Капсель на узбережжі мису Меганом заїхали вантажівки, готувалися бетонувати паркан та прокладати дорогу. Ділянку в заповідній зоні віддали так званому арт-кластеру Таврида, щоб організувати збори і відпочинок російської молоді. Місцеві вже більше 2 років протестують проти забудови, кажуть, це знищить недоторкану природу та нанесе шкоду екології. Цього разу перекривали шлях бетономішалці та ледь не відбивались від будівельників. Погрожували викликати окупаційних поліціянтів, втім забудовників це не лякало. Протестувальники не дозволяли залити бетоном огороджувальні стовпчики. Врешті забудовникам довелося поїхати геть. Фигаля, потом не тыкай. У меня 3 высших образования, человек не тыкает. Сейчас всего лишь новый этап этого противостояния. Мы обращались во всевозможные инстанции. Мы находились в переписке со всеми возможными структурами, государственными органами власти. Мы выступали на всех площадках. Мы 2 года последних просто кричим: остановите застройку Меганома. Несмотря на это, стройка неуклонно подвигается к подножию Меганома. Припинити катування кримсько-татарського бранця. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова закликала російську омбудсменку Тетяну Москалькову відреагувати на нелюдське поводження з Теймуром Абдулаєвим. Днями незаконно засудженому фігуранту ДРУГу Сімферопольської групи у так званій справі про тероризм стало зле в російській колонії. В Абдулаєва піднялася температура, з'явилися слабкість та кашель. Але бранцю не лише не надають медичну допомогу, його з невідомих причин відправили до штрафного ізолятора. Українська омбудсмен Людмила Денісова вимагає забезпечити Теймура Абдулаєву належне лікування. Вона закликала міжнародну спільноту тиснути на окупанта до повного звільнення наших бранців. Прошу міжнародну спільноту звернути увагу на кричущі порушення прав кримського татарина, який незаконно утримується у російській колонії, продовжити діяльність, спрямовану на захист прав усіх бранців Кремля, посилити тиск на країну-окупанта, аби змусити припинити порушення норм міжнародного права та негайно їх звільнити. Жоден свідок не надав інформацію, яка б доводила провину Меджита Аблямітова. В окупаційному Кіровському районному суді допитали 2 співробітників ФСБ та 2 колишніх учасників батальйону імені Номана Чельбіджіхана. ФСБівці розповіли, що їм надійшла інформація від Міністерства закордонних справ Росії, в якій повідомлялося, що створений у 2016 році в Херсонській області батальйон імені Номана Чельбіджіхана нібито представляє економічну та політичну загрозу Росії. Саме після цього вони почали переслідувати людей, які б могли бути причетними до цього батальйону. Окрім цього, залучені окупаційним судом свідки Османов та Зейтулаєв не змогли підтвердити, чи займався Меджит Аблямітов військовими діями у батальйоні. Все данные о том, что Меджит Аблямитов принимал участие в данном батальоне, а также якобы имел оружие, то есть он принимал участие в нарядах, там, в патрулировании с оружием, были известны лишь из сведений, которые им стали известны после опроса свидетеля Зейтулаева и свидетеля Османова. После этого, конечно, пригласили 3-го свидетеля, непосредственно Османова. Свидетель сказал, что он не может подтвердить данный факт. Много времени прошло, и некоторые моменты он вовсе не помнит. Но я уточнял неоднократно по поводу денежных средств, видел ли он лично. Он сказал, что он не видел этих моментов, чтобы ему деньги какие-то платили. Кроме этого, он не видел Аблямитова, когда он находился с оружием. Он не видел Аблямитова, чтобы он в каких-то тактических занятиях принимал участие.
Окупанти звинувачують Меджита Аблямітова в участі у батальйоні імені Номана Челебіджіхана, який російська спецслужба називає незаконним збройним формуванням, що діє на території іноземної держави з метою, що суперечить інтересам Росії. У 2016 році Аблямітов виїхав на материкову частину України та приєднався до батальйону на етапі його формування. Цього чоловік не заперечує, але він також повідомляє, що нічого незаконного не робив. – 12 496 інфікованих COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 256 людей померли внаслідок хвороби, а 8096 одужали. Найбільше хворих діагностували у Києві. Тут зафіксовано новий пік захворюваності – 1213 осіб на добу. Столиця та Київська область також лідери за зверненнями на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Загалом це майже третина всіх звернень до контакт-центру, каже заступник міністра з питань цифрового розвитку Ярослав Кучер. Найчастіше звертаються по контакти сімейного лікаря та консультуються щодо підписання декларації з ним. Також часто цікавляться, як пройти тестування та правила самоізоляції. Загалом з 2 листопада, коли почав працювати контакт-центр, в МОЗ нарахували понад 37 тисяч звернень. Питання діагностики, тобто тестування, результатів тестування, отримання відповідних направлень. Таких питань дуже багато. Питання амбулаторного лікування, безкоштовні ліки та медичні послуги, зокрема, знову ж таки, по питанням тестування, порядок перебування на самоізоляції і алгоритм дій, пов'язаних з подорожами за кордон. А в окупованому Криму зафіксували 268 нових випадків COVID-19. Ще 7 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Але найбільший сплеск захворюваності окупаційна влада очікує в грудні. Вони заборонили новорічні корпоративи та святкування у школах, а зали кінотеатрів мають бути заповнені не більш ніж на третину. Смерть на чергуванні. В районі проведення операції Об'єднаних сил знайшли мертвим 21-річного солдата 80-ї десантно-штурмової бригади Івана Горошка. Про це повідомляють на сторінці підрозділу у Фейсбуці. Інцидент стався в понеділок, коли Горошко охороняв табір бригади. Неподалік від місця злочину правоохоронці затримали військового, який зізнався у вбивстві та виправдовувався алкогольним сп'янінням. Обставини зараз з'ясовують у прокуратурі Луганського гарнізону. А окупанти продовжують обстрілювати позиції Об'єднаних сил з гранатометів різних типів. Вчора зафіксували 2 порушення режиму тиші. Бойових втрат серед українських захисників немає, кажуть у штабі. Поблизу Новотроїцького ворог відкрив вогонь, застосувавши ручний протитанковий гранатомет, а в районі Шумів – автоматичний станковий гранатомет та стрілецьку зброю. Бойових втрат і поранень серед особового складу Об'єднаних сил не було. Від початку поточної доби, 18 листопада, порушень режиму тиші на всіх ділянках лінії розмежування не зафіксовано. Відповідь кремлівським пропагандистам та руйнування міфів. Кримська родина та Український культурний фонд презентували перший у світі посібник з історії Криму та кримських татар. В ньому і про етногенез корінного народу, і про історію півострова з античної доби аж до часу російської окупації. Крім історики, в посібнику є й доробок правозахисників про злочини окупаційної влади. Втім, головна мета – розповісти спільне між українцями і кримськими татарами, кажуть автори проєкту. Посібник вже надруковано накладом 1000 екземплярів, по 500 книжок українською та кримсько-татарською. Втім, попит значно більший. Про спільну історію, ідентичність та руйнування історичних міфів далі у сюжеті. Від античності через Кримське ханство і до сучасної України. Перший у світі посібник з історії кримських татар об'єднав дослідження істориків Гульнари Бекірової, Андрія Іванця, Сергія Громенка та Бекіра Аблаєва. Від перших поселень на півострові до утвердження як корінного народу України. Ми порушили перед самим себе ж великі, на моє переконання, актуальні питання. Кримські татари і українці – споконвічні вороги чи союзники? І саме в цьому розділі, в цьому посібнику ми детально аналізуємо історію українсько-кримсько-татарських політичних і культурних відносин. Ми говоримо про етногенез кримсько-татарського народу,
про його статус як корінного народу. Осягнути історичний спадок кримсько-татарського народу – половина роботи. Тепер потрібно пояснити його всім українцям, каже співавтор проекту Андрій Іванець. Це означає руйнувати міфи, які насаджували московські історики про буцімто споконвічну ворожнечу між українцями та кримськими татарами. Звісно, що історія корінного народу в Криму – це насамперед його такий історичний спадок. Але оскільки кримсько-татарський народ є найбільшим корінним народом в Україні, народом, який є співтворцем української політичної нації, то це його спадок, він має бути відомим, зрозумілим і для всіх інших громадян України. Розділ про сьогодення передусім стосується репресій проти кримських татар та незгодних з окупацією. Тому ключовою темою є порушення прав людини на півострові та необхідність дотримання політичних прав корінного народу в Україні, каже Юлія Тищенко, яка опікувалася періодом сучасності. Ми намагалися для цієї аудиторії ще внести і поняття, пов'язані з правами людини і їх потребою забезпечення, з правами корінного народу, з тим, приміром, що таке міжнародні санкції, як певні елементи режиму стримування, які ключові рішення були ухвалені і чим, приміром, навіть там корінні народи можуть відрізнятися від національних меншин. Посібник у 200 сторінок, по суті, вижимка з багаторічних досліджень фахівців з історії кримських татар. Аналізуючи багатосотлітню історію власної державності, співавторка підручника, історик Гульнара Бекірова наголошує, зараз кримські татари як ніколи потребують повернення політичної суб'єктності. Крымско-татарский народ, коренной народ Крыма и Украины, государство, образующий этнос, сегодня, я надеюсь, находится на стадии, несмотря на все наши проблемы и сложности, возвращения своей политической субъектности. Мы все выступаем за то, чтобы крымские татары и Крым превратился в автономию крымско-татарского народа на своей единственной исторической родине. И это наш, такой интеллектуальный вклад. 500 екземплярів українською мовою вже надруковані. Але до авторів з громадської організації «Кримська родина» надходить чимало заявок від нових бажаючих. Переважно це школи та бібліотеки. А відповідальний за шкільну та дошкільну освіту в Міністерстві освіти та науки Юрій Кононенко рекомендує вчителям і самим користуватися цим підручником. Невдовзі очікується відповідний дозвіл від міністерства. Ми часто рекомендуємо закладам освіти проводити певні заходи, пов'язані з минувшим і сьогоденням кримськотатарського народу. І, звичайно, що маючи в руках такий посібник, це буде робити набагато і набагато легше. В українців та кримських татар спільна не тільки держава, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров, а й те, що століттями нашу історію писали окупанти. Тепер, маючи універсальний історичний посібник, треба якнайшвидше розповсюдити його серед співвітчизників по всьому світу. До того ж, кримсько-татарський наклад принципово оформлений латинкою. Думаю, що буде перевидання. Ми охоплюємо зразу всю нашу кримсько-татарську діаспору. Я вже не мрію про інші тюркські етноси, в яких мова дуже близька до кримсько-татарської, але в Румунії, Польщі, в Литві, в Туреччині кримсько-татари будуть читати однією мовою, оскільки один алфавіт латиниця. Це дуже важливо. Перевірити свої знання та набути нові можна на освітній платформі «Більгі». Тут і лекції про історію кримських татар та Криму різних часів. Їх можна вивчати за розділами в залежності від доби. А різноманітні онлайн-тести дозволять закріпити отримані знання. Владислав Стужук, Іслам Пінка, Заман, АТР. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові!